Олеже Володимировичу, сьогодні «Динамо» знову поступається «Шахтарю». Чому знову? Тому що дуже довго вже «Динамо» не вигравало в «Шахтаря». Чому сьогодні? Чого сьогодні не вистачило вашій команді? Чого? Тому що зробили ті ошибки, які не треба було робити. З такою командою, якщо ви робиш такі ошибки, то, звісно, тяжело. А матч у Львові, він якось позначився психологічно насамперед на команді? Ні, я не думаю, що у Львові це, ну, у нас існують определені проблеми, ви самі бачите. Поэтому у Львові він не зіграв ролі, але дві ошибки, які ми зробили в першому таймі, вона все рішила. Чи погодитеся, що відсутність Євгена Хачаріді – це ледь не ключова втрата «Динамо» у матчі з «Шахтарем»? Ну, я не думаю, что только Женя. Я думаю, вся оборона сегодня так слабенько сыграла. А впереди не забили те моменты, которые у нас были во втором тайме. Я думаю, что второй тайм, я думаю, команда провела очень хорошо. А когда мы пропустили два мяча, то пришлось перестраивать ту схему, которая была у нас. А як ця поразка пришлось перестраивать. Як ця поразка позначиться на чемпіонських амбіціях «Динамо»? Ну, я думаю, что тяжело, конечно. Будем бороться до конца, но очень тяжело. А зараз ви говорили про щось з Мірчою Луческою. Розкажіть про що. Що і що? Браво, браво, браво. Що і що скажеш? Олеже Володимировичу, про Мірчу Луческу розкажіть. Що, ви говорили? Про що щойно говорили з ним? Він сказав, що хороша гра, дві команди хорошо грали, бойова гра. Просто нам більше повезло, ніж Шахтеру. І останнє... Шахтеру повезло більше, ніж нам. І останнє запитання, Олеже Володимировичу, вболівальники, бачите, мабуть, зачекалися перемог над Шахтарем. Що можете їм сказати, як їх підбадьорити? Ні, ну мені просто жалко, що стільки народу прийшло. Ну що зробиш, це футбол. Дякую вам. Дякую. Будемо сподіватися на краще. Дякую вам. Дякую. Це був Олег Блохін, головний тренер київського «Динамо».